Вечір добрий усім глядачам телеканалу «Аверс». Зрештою, наша наступна тема має зацікавити усіх, адже всі, хто зібрався відпочивати на наших озерах, повинен знати, яка ж на них ситуація із наповненістю і з водою. Маємо від 24 березня нового керівника Офісу водних ресурсів в області. І нині ми запросили його в студію, аби про все розпитати, ну і про те, як будуть виходити із кризою з водою. Назарій Поліщук, керівник регіонального офісу водних ресурсів у Волинській області в студії «Аверсу». Доброго вечора. Доброго вечора. Ну і всім нагадую, що поставити запитання в прямому ефірі ви, як завжди, можете за прямим телефонним номером 0800 21 20 70. Маєте запитання, перетелефонуйте, і ми компетентно зможемо вам надати відповідь. Працюємо до 21:30. Ну і в мене в самої теж є багато дуже запитань. Що ж робити із нашим світязем, із його наповнюваністю? Це те, що болить кожному. Скільки причин не шукала, насправді, знаєте, так сказати, що ж повпливало, що води не стало? Яка ваша думка, відколи от ви стали очільником? Я знаю, що ви в квітні були на озері Світязь і вже маєте якісь певні свої висновки перші, пане Назарію. Ну, однозначно, що я маю висновки. Взагалі, з такої ситуації, яка склалася, вона склалася не тільки на території Волині, не тільки вона стосується Світязя, вона стосується взагалі всієї території України в цілому і взагалі землі, тому що внаслідок кліматичних змін, глобального потепління відбувся перерозподіл атмосферних мас. Тобто в нас з'явилися ділянки на території, на земному шарі, де є величезна надмірна вологість, і в нас стає ще більш інтенсивною. З'явилися в нас ділянки з великою посухою. Ми прекрасно розуміємо вже в 21 столітті, що це таке термін розповзання по пустель. І фактично пустелі – це вже не тільки характерні для Африки, чи для Південної Америки, чи для Центральної Азії, для країн з континентальним кліматом, а також для країн, відповідно, вже Європи. І в нас ті пустелі, які, наприклад, в нас є, наприклад, у нас є Олешківські піски на території Херсонської області, вони зрозуміли, що вони розростаються. І фактично наразі поширене таке явище, як ґрунтова пилова буря, в результаті чого фактично руйнується дуже сильно верхній родючий шар, відповідно, землі. Якщо ми говоримо в контексті водних ресурсів, то я озера, річки наші. Озера, так? Річки не для кого не секрет, і всі це розуміють, навіть дитини першого класу, відповідно, і далі, що фактично основне живлення, яке є у водойм, зазвичай це живлення, яке отримується в результаті атмосферних опадів. Якщо ми поглянемо взагалі на інтенсивність атмосферних опадів в Україні, то вона однозначно впала. Тобто ми маємо два негативних явища. Перше явище – це зниження, відповідно, рівня опадів, а друге явище – це підвищення температури повітря, яке, відповідно, спричиняє підвищену інтенсивність чого? Випаровуваності. Ну, це глобальне потепління, так, про яке ми всі звикли говорити. І ми маємо, відповідно, два чинники, які природні і незвичайно негативно вони, відповідно, впливають на нормальний водний режим. Третій, відповідно, чинник – це чинник, який стосується антропогенного впливу, він не природній, але він це посилює. Цих два негативних явища, вони фактично вже не в тандемі, а вони вже в трійці, вони ще більш інтенсивно погіршують цю ситуацію. І, який це антропогенний чинник, наприклад? Антропогенний чинник елементарно – водокористування. Тобто ми споживаємо люди. Це воду. Люди, це люди. Антропогенний чинник поділяється на три основні напрямки. Перший напрямок – це забезпечення житлово-комунального господарства, відповідно, споживання питної води. Другий напрямок – це сільське господарство. І третій напрямок – це промисловість. Якщо говорити про водні об'єкти Волинської області, то споживання в основному тяжіє найбільша частка до сільського господарства і до забезпечення житлово-комунального сектору. Якщо ми говоримо про східні регіони України, про центральні, там вже переважає промисловість. Так. Пане Назар, якщо, наприклад, тут ми вже так розказали про різні чинники, за озеро Світязь повернуся, що у нас там по відсотках, якщо що воду забрало зі Світязя? Якщо говорити про озеро Світязь, то потрібно елементарно відштовхнутися від цифр, які характеризують його. Ну, наприклад, це об'єм води. Об'єм води в озері Світязь за нормальних умов – це 0,18 кілометра кубічно. Що це таке кілометр кубічно? Це фактично можна собі уявити куб, це 0,18. Якщо ми говоримо, наприклад, про площу водного зеркала, то фактично при нормальному водному режимі площа водного зеркала 27,5 кілометра
кілометри квадратних – це 2750 гектарів земель. Mm-hmm. Якщо ми говоримо про площу світиться в результаті обміління, то фактично, за оцінками експертів, площа світиться зменшилася практично десь на 8%. Це близько 200-220 mm-hmm. гектарів земель. Але чому? Так швидко, уявіть, за рік зменшилася на 8%. Я зараз поясню. Mm-hmm. Це не потрібно плутати площу водного дзеркала з об'ємом води. Фактично, озеро Світість – це ж не є об'єкт географічний, який прямо пропорційно має висоту. Так? Так, що він карстового походження. Тут саме глибший, озеро, тут мілкіший, так, правильно розумію. Так, і фактично озеро, якщо взяти в форматі 3D, то воно буде виглядати у формі лійки. Тобто найнижча точка 58,4 метра, тобто воно глибоке, воно і найбільше, і найглибше. А якщо взяти, наприклад, поверхню, то чим ближче підходить до поверхні землі, тим більша площа мілини. І якраз і зменшення водності в озері дуже сильно впливає на його площу водного дзеркала. І складається враження, що якщо площа водного дзеркала зменшилася на 10%, значить об'єм води зменшився на 10%. Це не так. Об'єм води зменшився набагато менше, ніж на 10%. Фактично, за нашими оцінками, він зменшився орієнтовно на 4%, орієнтовно. Але це катастрофічно для такого озера на рік, 4%, навіть по кількості води. Якщо говорити для біорізноманіття, це значна негативна така тенденція. Чому не значна негативна тенденція? Тому що, якщо порівняти з відповідним періодом попереднього року, то рівень, відповідно... Це буде травень 2019 року, наприклад, так? Рівень, відповідно, води в озері, відповідно, до відмітки 0, а відмітка 0 – це 162 метри над рівнем моря, відповідно, до Балтійської системи, то рівень озера впав на 32 сантиметри. Розумієте, 32 сантиметри, здавалось би, це небагато. Ось так. Угу. Але якщо взяти, наприклад, це в території, то це близько 100 гектарів. І взагалі обміління розпочалося у 2015 році, а інтенсивне обміління розпочалося у 2018 році. Зараз ми маємо 2020 рік. Можемо сказати, що запізно відреагували? Почали бити на сполох саме минулого року? Я вам хочу сказати, що продумане природокористування, на превеликий жаль, це не є перевагою нашої країни. Навіть в європейських країнах не настільки реагують відповідно на виклики антропогенного впливу, відповідно на виклики кліматичних змін. Це однозначно треба прогнозувати і робити наперед. Тобто, що б ми могли б зробити, якби прогнозували? Так? Якби прогнозували, то відповідно могли б привести до там, відмінного стану меліоративну, наприклад, мережу. Да, перше. Чи шлюзи відремонтувати? Шлюзи відремонтувати також. За той проміжок часу, 5 років було. Правильно, правильно. Можна було, але щоб ви розуміли, що виклики не були такі. Тобто, коливання, якщо ми говоримо про нормальне коливання рівня води в світі, це до 40 сантиметрів на рік. Тобто, виходячи від найбільшого, від пікового рівня до найменшого. Якщо ми говоримо взагалі про цей рік, то це, виявіть собі, що 2020 рік – це рік, в якому не було весняного водопілля. Тобто, в результаті відсутності снігового покриву на березі місяць не було чому танути, і відповідно не наповнювалися ріки. Все. А квітень не було чому падати з неба. А квітень не було чому падати з неба. І щоб ви уявили собі, що означає квітень місяць в плані опадів. В квітні зафіксований фактично найменший рівень опадів, якщо ми говоримо взагалі про територію світу за останніх 5 років. Щоб ви розуміли, якщо говорити про взагалі всі у нас точки спостереження, а я відповідно відібрав 8 точок спостережень, то рівень відповідно, опадів становив 18% від нормального. Уявіть собі, в нас фактично в 6 разів менше випало води, ніж мало випасти. Де візьметься вода? А якщо ми говоримо про Світязь, то за місяць квітень випало всього лиш 7 мм. Уявляєте собі? Дивіться, це ніщо просто. З попереднім роком, наскільки це менше, що ми собі уявили? Я кажу, від нормального рівня це менше в 5-6 разів. В 5-6 разів. Ну, от, зрештою, це не тільки така ситуація зі Світязем. Інші озера, Шанського поозер'я, те, що є навколо, так. Що там відбувається? Там відбуваються аналогічні процеси, але просто ми ж прекрасно розуміємо, що основна увага в нас
фактично прикута до перлини навіть не тільки Волині, а й України. Тому ми саме про це говоримо. І зрештою, Світязь найбільше озеро. І якщо говорити взагалі в об'ємах води, то в Світязі 180 мільйонів кубічних метрів води, що в свою чергу становить фактично 1/3 водних запасів всіх водойм, які знаходяться в стаціонарному стані, а це ставки і озера Волині. Ну, от, зрештою, ви знаєте, зараз ми про фактори, які могли на це повпливати. Дуже багато говорять про різні фактори від Котиславського кар'єру, починаючи і до вирощування лохини поруч біля озера Світязь, і навіть до використання води в колодязях і свердловин тих будинків і господарств, які є поруч у селі Світязь. Я, це отак, правильно. Я так до останнього. Кожна має свою частку. От дивіться, я так до того, про що говорили весь попередній тиждень, це до промисловості вирощування лохини, яка є поруч. Є дуже багато таких окремих, дрібних, ну, невеличких таких бізнес-установ. Яка ваша думка з приводу цього? Бо багато було розмови, а ви як експерт скажете. Я взагалі чоловік технічної науки, так? І я взагалі звик покладатися виключно на цифри. Якщо ми говоримо про негативний вплив вирощування лохини, то ми маємо знати, які ж площі, так? Яка норма, відповідно, поливу на одиницю, відповідно, культури, на один яка площ. Яка глибина свердловини. Яка глибина свердловини. Тобто, якщо ми, наприклад, маємо норму поливу на одну рослинку, це орієнтовно 1,5 літри на добу. Якщо ми, наприклад, маємо 190 діб, це вегетаційний період повністю, так, якщо взяти в році. І якщо ми маємо, наприклад, середню площу орієнтовну, яка зараз знаходиться під лохиною, за різними підрахунками, це від 500 до 700 гектарів. Так? Ну, постійно площа збільшується. І фактично таке інтенсивне використання розпочалося з 2014 року. І ми фактично, якщо підрахуємо загальний обсяг води, який використовують відповідно сільськогосподарські виробники, які займаються даним видом діяльності, то вони потенційно можуть використовувати близько 1 мільйон метрів кубічних відповідно води. В різних звітах звучать різні цифри, це орієнтовно 450 тисяч метрів кубічних. Якщо ми порівняємо це для розуміння з потребами житлово-комунального господарства, відповідно Шацького району, а це орієнтовно 6 тисяч свердловин, які взагалі є, 6 тисяч свердловин, і чуть-чуть більше домогосподарств, то фактично з розрахунку на одного мешканця 130 літрів в середньому санітарна норма на одну добу, то ми вийдемо на той же самий 1 мільйон метрів кубічних. Розумієте? Тобто звинувачувати лише виробників лохини, на мій погляд, неправильно. Але якщо бути об'єктивним, вирощування сільськогосподарських культур з забором, відповідно, підземних вод має негативний вплив на рівень підземних вод. Чому? Тому що рівень підземних вод відповідно падає, відповідно збільшується інтенсивність смоктування поверхневих вод, а якщо збільшується інтенсивність смоктування поверхневих вод, значить зменшується обсяг притоку у водозборі до озера. Ось тому причинно-наслідковий що зв'язок. Але якщо ми говоримо це в обсягах, то нормальний рівень, нормальний, перепрошую, обсяг води в озері Світязь – це 180, відповідно, мільйонів метрів кубічних, а річна потреба на лохину – один. Тобто на цілих 50%. Зрозуміло. Ще один фактор, про який всі говорили, це про меліоративну систему, побудовану там Копаївська і Прип'ятська, Верхньоприп'ятська меліоративна система, 72-й рік, наскільки там десь орієнтовно. Що з нею не так? І чи тоді зробили щось таке, що повпливало? І чи зараз можна її відновити, як фактор відновлення Світязі? Фактично, в Волинській області існує 212 меліоративних систем. Щоб ви собі уявили, 212 меліоративних систем – це фактично майже 19 тисяч кілометрів. Якщо взяти екватор, це 40 тисяч кілометрів. Уявляєте собі, пів світу, фактично, це тільки це відкритий. Система. Це меліоративні системи, це тільки на відкритому дренажі. Якщо взяти дренажний
відповідно, гончарний дренаж, то це взагалі в 6 разів більше, там понад 120 тисяч кілометрів. Якщо ми говоримо суто про Шацький район, є дві меліоративні системи. Характеристики фізико-географічні Шацького району таким чином склалися, що він, відповідно, належить відповідно до двох басейнів. До басейну річки Дніпро, відповідно, куди належить Верхньоприпітська система, і до басейну річки Вісла, відповідно, куди належить Західний Буг. І якщо ми говоримо про систему Шацьких озер, то фактично на відсотків 90 вона залежить від... Пане Назарію, приймемо дзвінок від нашого глядача. Копаївської системи. Ми потім повернемося. Доброго вечора. Коротко ваше запитання, будь ласка, гості нашої студії. Добрий вечір. Добрий вечір. Ваше запитання, будь ласка. Я хочу навести такий приклад. Ліса в Шацькому районі дуже сильно вирубали. 5-6 годин вечора вивозять ліс не тільки лісовозами, а тірами. Внаслідок чого осушилися болота. А що таке болота? Болота – це свого роду мочалка, яка тримає уровень води. В деяких господарствах навіть є по 5 свердловин на одному подвір'ї. З цього лісу Шацького дуже багато пішло лісу на будівлю місцевих будинків. От вам цим все сказано. Куди пропала вода? Плюс змінилися кліматичні умови. Іде сильний випар води. Все, світить спав, зробилося болото. Дякую вам за ваш коментар. Власне, пане Назарію, чи погоджуєтеся з лісами і про те, що кількість більше свердловин, ніж має бути? Я погоджуюся з цим. І можна розділити дане питання на дві частини. Перше, я погоджуюся. Друге, попередньо я сказав, що надмірне водокористування, відповідно, забір поверхневих вод також негативно впливає на підземні води і навпаки. Забір підземних вод негативно впливає, відповідно, на поверхневі води. Чому? Тому що об'єкти недоотримують того обсягу поверхневого стоку, який при нормальному водно-повітряному балансі вони можуть отримувати. Якщо ми говоримо про ліс, про лісовий покрив, то прекрасно всі розуміють, що рослинність, а особливо ліси, утримують воду. Чим більше є рослинності, тим краще водоповітряний баланс. І однозначно, що вирубування лісів негативно впливає на водний баланс, незалежно від того, чи це місцевість Світісі, чи це будь-яка інша місцевість, навіть гірська місцевість. Чому? Тому що, наприклад, вирубування лісів в Карпатах негативно впливає якраз і на формування повені. Тобто повені стають більш інтенсивніше, тому що немає яким чином затримувати воду. Однозначно, коренева система затримує воду, і чим менше кореневої системи, тим менше води. Якщо ми говоримо, наприклад, про болотну місцевість, то болотна місцевість надзвичайно позитивно впливає взагалі на водний баланс, тому що вона затримує вологу максимально довго, і в посушливі періоди вона її віддає. Тобто це фактично як акумулятор природного ресурсу води. Дивіться, маємо не так багато часу на завершення, і зараз розберемо детально, чи щось робиться з цією меліоративною системою, вже безпосередньо ви десь знаєте, що буде якимось чином на неї впливати, не знаю хто і чи мають право відремонтувати меліоративну систему. Якщо ми говоримо взагалі про можливість затримання води взагалі в озері, то потрібно розглянути джерела, відповідно, витоку води. Витоку і... Це перш за все, це випаровування. Фактично 70% ми не впливаємо ніяк. Фактично 70% води, які втрачає озеро, це випаровування. Наступне, фактично, це витік природним шляхом до пониження рельєфу. Характеристики Шацького району таким чином фізико-географічні сформовані, що ділить хребет два басейни, відповідно, річок, і йде певний поверхневий стік в інше озеро Луки-Примут, і відповідно втрачається вода. Тому треба не можна перекрити, це перш за все є злочин по відношенню до всього іншого каскаду озер, а потрібно якомога менше
відповідно пропускати цієї води. Поставити якусь туди координаційну систему. Так, для цього потрібно, щоб були повністю відремонтовані гідротехнічні споруди. І я хочу подякувати відповідно Волинській обласній раді. Відповідно, були виділені кошти на проєкт реконструкції Копаївської системи. І наразі ми замовили цей проєкт, і вже йдуть роботи, вже проведені геодезичні, геологічні вишукування. Відповідно, наш офіс водних ресурсів у Волинській області відповідно проводить ці роботи, є замовником відповідно робіт. І ми плануємо, що фактично за 3-4 місяці ми будемо мати повністю завершений проект. Орієнтовна вартість його реалізації близько 10 мільйонів гривень. Де їх брати, ці гроші? Сюди ці кошти, на мій погляд, можуть бути спрямовані як з державного, так і обласного і місцевого бюджету. Громади місцеві можуть поділитися, правда? Місцеві однозначно можуть поділитися. Чому? Тому що, якщо ми, наприклад, візьмемо громаду Шацьку, то значний обсяг наповнення місцевого бюджету відповідно спрямовується від туризму, і ми прекрасно розуміємо, як якщо підніметься рівень води, а ми для цього зробимо все можливе, хоча ми не впливаємо на 70% випаровування. На 70% випаровування ми маємо прекрасно розуміти, але хоча б буде максимально ту воду тримати, то державні гроші можуть бути виділені. Зараз скажу відразу. То однозначно це позитивно вплине на процес. Що ми говоримо про державні кошти? Наприклад, якщо говорити про роботи, які були виконані в попередньому році, то з Державного агентства водних ресурсів за рахунок державного бюджету було спрямовано 55 мільйонів гривень відповідно державних коштів на утримання меліоративної мережі Волинської області. В тому числі також було 3 мільйони спрямовано на капітальні видатки. В цьому році спрямовано на капітальні видатки майже 2 мільйони гривень, але також ще можливий перегляд бюджету відповідно в бік збільшення, і можливо ми навіть більше зробимо цього року. Якщо ми говоримо про кошти, які можуть бути спрямовані з обласного і з місцевого бюджету, однозначно це буде додатковим мотивом виділення коштів з державного бюджету, адже ми розуміємо, що чим більше є учасників процесу зацікавлених сторін, відповідно, тим краще вирішувати питання, відповідно, фінансувати в тому числі і гідромеліоративні, гідротехнічні заходи. Пане Назарію, не так багато часу, я мушу запитати. От зараз люди всі через те, що не можуть поїхати відпочивати кудись на моря, приїдуть відпочивати на Світязь. Чи не вплине це часом ще гірше на те, що будуть люди користуватися водою, жити в домогосподарства, зрозуміло, не знаю, рибу рибалити, і все решта. Як ви думаєте? Я хочу сказати, що якщо ми, наприклад, візьмемо до уваги обсяг опадів, який був на початку травня, то рівень води в Світязі збільшився на 3 сантиметри. Що таке 3 сантиметри, якщо взяти в... З тих 30 з лишнім, що впало, правильно? Так, додалося. Додалося 3+. Добре. Фактично, вони протрималися, щоб ви розуміли, 2 тижні. Зараз і випарувалися, і втекли. Так. Ясно. Різними трьома шляхами. Є основних 3 шляхи. Є також ґрунтове всмоктування. Тобто в результаті того, що ґрунт стає сухий, так, вода фільтрується в ті напрямки, де відповідно є в ній потреба. Якщо ми говоримо про обсяг в туристичному плані, то це доволі небагато, це фактично до 700 тисяч кубів, якщо взяти, буде за сезон. Тобто, це можливо прорахувати, наскільки це можна прорахувати, буде. Так. Тим паче, це ж не вода з озера, перш за все, так? Це вода, яка отримана в результаті забору підземних вод. Зрозуміло, що чим більше підземних вод, тим більше буде в озері води. Але суттєво це не вплине. Чому? Тому що немає водокористування. Що зараз на часі? Маємо 3 хвилини до кінця. Тобто ви кажете, проектно-кошторисна документація готується. Так, чим зараз буде займатися офіс? Ну і ви як на цій головній посаді? Які бачите собі завдання? От на щодень, можливо, на наступний період до вересня, поки ми в карантині, якщо але якщо ми як говоримо це взагалі про систему водокористування, то проблема не тільки в Світязі. У нас надалі буде величезна проблема в сільськогосподарському комплексі. Щоб ви розуміли, що частина
Волинської області навколо міста Луцьк і навколо Шацьких озер. Це практично 10-15% території області, вони в нас знаходяться в зоні з пониженим рівнем опадів. Уявіть собі, так? Тобто, якщо взяти на всі території Волинської області, в нас в середньому за рік випадає 600-700 мм, то в цих двох точках в нас випадає на крайньому південному сході і північному заході на 100 мм менше. Знаєте? Тобто це вже негатив, так? Якщо ми говоримо, наприклад, про сільськогосподарське виробництво, то нормальний рівень – це 700. Тобто, якщо говорити про ті опади, які відповідно були за попередній рік, це орієнтовно 90%. Якщо говорити про цей рік, це ще менше. Тобто, через рік, через два буде все більше поставати проблема і потреба в тому, щоб тримати воду, щоб втримати ту воду, яка нам буде дана з атмосфери. І це буде нашим основним викликом, і всі заходи мають бути спрямовані на те, щоб воду, відповідно, яка формується і акумулюється на території Волинської області для забезпечення потреб національного господарства, функціонування сільського господарства, промисловості, забезпечення відповідно сфери житлово-комунального господарства максимально тримати. А скажіть, будь ласка, і для цього потрібні відремонтовані гідротехнічні споруди. Ну, от зрештою, ви нова людина, власне, в області на цій посаді, безпосередньо попередньо були і є депутатом міської ради в Рівному. Ви готові взяти на себе такий обов'язок і тягнути це? Тому що це треба десь придумати, систему, як воду вберегти. Мене є бажання. На Волині. Перш за все, мене є бажання. По-друге, фактично, коли я ще навчався в університеті і раніше, я дуже сильно цікавився географією. І фактично завершив факультет Національного університету водного господарства з напрямом інформаційної системи і технології. Також відповідно проходив аспірантуру на кафедрі гідромеліорації. Це є моя сфера, моя стихія. І я фактично зацікавлений в тому, щоб на Волині не тільки адміністративні, а взагалі географічні, взагалі в Україні було продумане водокористування. І це буде наш наступний виклик на наступні роки. Незалежно від того, взагалі, наскільки ми будемо працювати, в нас по прогнозах чекає маловодність, і ми до неї маємо бути готовими. Ну, ось такими словами завершуємо сьогодні. Назарій Поліщук, керівник регіонального офісу водних ресурсів у Волинській області, був гостем нашого ефіру. Дякую, мужності вам у вашій роботі. Дякую щиро за увагу, дякую за запрошення. Всіх благ. Ну і зрештою бажаю усім нам, як то кажуть, побільше дощу, щоб наповнити наші озера і річки. Ну а усім здоров'я по той бік екрану. Далі новини. Не перемикайте Аврес. Побачимося.